Вони б брали на озброєння вірчені ідеї, пакували б незабуткові сувеніри і втілювали в життя інші пропозиції постійної відвідувачки. Але продавці ставились до крамниці як до чужого бізнесу. Їм байдуже до вдосконалення системи продажів. Скільки моїм близнючкам подарунків на дні народження приносили, а вони дотепер згадують дві чарівні палички від вірки, накручені на патички, тоненькі й довгі різнокольорові стрічки різної довжини. Вони миготіли у повітрі, виписуючи барвисті малюнки, і моя малеча їм тоді виповнилося років по 8, забувши і про будиночок Барбі, і про ляльковий посуд, стрибала з паличками, уявляючи себе то чарівницями, то гімнастками. «Послухай, ну, Олено», – Стефа зашаруділа сторінками листа, – «послухай, що народові пече. Шановна редакція, не відкладайте в бік цього листа. Проблема хоч і особиста, але турбує багатьох жінок. Напишіть нарешті про чоловіче хропіння. Як зробити, аби чоловік не хропів? Через це ми сваримось, я прокидаюсь невиспана». «Віддайте лист у відділ реклами», – озвався Шах і, відсунувши крісло, підійшов до нас, обдавши запахом дешевого одеколону. Так він мітив територію навколо себе, залишаючи сліди сигнали. Щойно їхав у ліфті, тільки-но був у приймальні. Шах усе чув, хоч і писав репортаж з учорашнього футбольного матчу. Під читацький запит знайдуть відповідну рекламу. Не сушіть собі голову. Ні, реклама тут не пройде. Стефа ніжно зустрілась поглядом зі своїм двійником у віконній шибці. Ця жінка пише, нехай спеціаліст порадить щось справді дієве, а не те, що рекламують. А якщо надрукувати лист і запропонувати читачам поділитися власним досвідом, озвалася я, якось же ці проблеми люди вирішують. Шах взяв цукерку з наданого столу, зашародів обгорткою, дівки, вам що робити, нічого. Бракувало лише про такі бздури писати. Кому це цікаво? Не перетворюйте газету на балаган. Кажу, лист у рекламу або у смітник. До речі, про рекламу, Олен. Тебе шукав відвідувач, згадала Надя. Казав, що зайде після відділу реклами. На відвідувачів, особливо тих, що приходять без попередньої домовленості, у редакції ніколи немає часу. Вони зазвичай ще й не вміють стисло викласти суть проблеми. Починають здалеку, плутаються у подробицях. Наші, чуючи мої розмови з незнайомцями, уголос дивуються, як у тебе вистачає терпіння. А при нагоді, стишивши голос, переводять на мене стрілки. Он там, біля вікна, бачите? Це Олена Володимирівна. Підійдіть до неї, можливо, вона вам допоможе. Так і зараз, мабуть, було. Зараз прийде пані Олена, спробуйте поговорити з нею. Гортала записник у пошуках номера телефону, потрібна консультація з теперішньої судової справи, аж поруч пролунало. Олено, приємний голос, усміхнене обличчя. Радий вас бачити. Справді радий. Хто такий? Десь я його вже бачила. Пам'ятаєте мене? Стримано киваю, так. Справді щось віддалене намагалося пробитись через узагальнений образ сотень відвідувачів. Щодня маю справу з кількома новими людьми і відчуваю дискомфорт, коли малознайома людина не називає себе при зустрічі, поводиться як давня приятелька чи добрий знайомий. Або коли чую у слухавці голос, який мені ні про що не говорить. Вітаю вас, це Петро.
Я автор того дурного заголовка. Треба ж було таку конструкцію нагромадити. Стихія приходить зненацька. А як інакше? Не сплановано ж. От тому я й не пішов у журналістику. Не маю до слова чуття. Вчасно зрозумів, що чоловікові тут зараз немає що робити, особливо із середніми задатками до писання. У його відвертості проскочила певна зверхність. А жінці? А жінці? Жінки зараз у будь-якій справі чоловікам фори дають. І талантів серед вас більше. Виявлено тут на своєму місці. Хоча могли б і адвокатом працювати, і психологом. Це теж ваше. Здалеку заходив. Що йому треба? Ви у нас у якій справі? У мене справді було обмаль часу, і мені не сподобався пасаж про фінансову неспроможність журналістів. Хоча згодом виявилося, що він не гонорари і не зарплатню мав на увазі. Принаймні, не лише це. Його привели сюди рекламні справи. Приходив проконсультуватися у комерційний відділ. Я приязно хитнула головою, розумію, взяла до рук мобілку, виразно кинула оком на годинник 12:12. Дуже помічний жест. Навіть нездогадливий співрозмовник одразу уторопує, що ти поспішаєш. А я дивлюся, хто це біля мого компа, налетіла Вірка, а то свої. Привіт, Сашко, ти де зараз? У столицю, мабуть, давно перебрався. Справді, Сашко. А прізвище все одно не згадаю. Авторів запам'ятовую за найбільш вдалими чи провальними матеріалами або за якоюсь яскравою деталлю, заголовком, фразою, підписом до фото. Усіх студентів і практикантів не пригадаєш. Цього майже не пам'ятаю. Посередній був практикант, судячи з усього. Виявилося, він кілька років працював у Португалії, тепер намагається почати тут власний бізнес. Будівельний? Ресторанний? Вони з Віркою спілкувалися як давні знайомі. Це тому, пояснила вона, коли Сашко пішов, що він колись навчив наших готувати справжній глінтвейн. Невже забула? Ми зустрілися того ж дня на каві, в обідню перерву, влаштовувалися з Віркою за столиком із хітом сезону «Пампухами». Так можна і звикнути, зауважила я. Коли Сашко «Дозвольте?» поставив на наш стіл свою тарілку і горнятку чаю. «До наших зустрічей?» – усміхнувся він. «До пампухів. Нічого, ще кілька разів поїму досхочу і набридне», – заспокоїла Вірка. «Організму від категоричних заборон лише шкода». До пампухів у Сашка був професійний інтерес. Прийшов на розвідку у це донедавна напівпорожнє, навіть в обідню пору кафе, бо тут останнім часом різко підскочила кількість відвідувачів. А товариш Сашка, власник фірми з виготовлення паперових коробок, отримав замовлення на солідну партію торбинок для пампухів. Ось що значить вдала пропозиція та оптимальне співвідношення якості і ціни. «Як там Мюллер?» – згадав Сашко. «Лютує і сипле приказками?» «Справді», – подумала я, – «не так часто, але говорить». Он недавно буркотів, що в нього від нас голова ходить ходором. Я у коректора Олі поцікавилася, що то за слово вигадав Мюллер ходором. Не нове виявилось, а старе є такий вислів. Вірка запитала Сашка про Португалію. Він відповів кількома реченнями, зробив грошей на свою справу і повернувся. «У маминому кафе свою справу розгортатимеш?» Я з подивом глянула на Вірку. Вона з
Сашко пригадав, як його послали писати репортаж з лицарського турніру у Золочівському замку, і він так завзято виконував завдання, що повернувся із синцями від зброї. Вірка сказала, що давно там не була. «А у Ниркові були?» – запитав Сашко. «Де?» «У Ниркові?» «У Червоногороді. Де дві вежі?» «Ми стинули плечима, бо вперше чуємо. Червоноград знаємо, Червоногород – ні. Що у вас у суботу, які плани?» Сашко казав, «Ви, я дивився на Вірку. Плани були заземлено-побутові. Я зранку відправлю дівчат Карпати на базу. Всім класом їдуть на 2 дні. А потім по крамницях шукати весняне взуття. Вірка прибиратиме в хаті, її Віталій працюватиме, у Стаса, сина студента, свої справи. Планів не бракувало, але несподівано для себе ми погодилися їхати в Нирків на Тернопільщину. Червоногород. Можна легко схибити, орієнтуючись тут за дорожніми знаками. Сашко пригальмував, визирнув у вікно, та й до дядька, що наближався фірою на зустріч, чи правильно їдемо. Той натягнув віжки, махнув рукою прямо і ліворуч. Без нього ми пропустили потрібний поворот. Непомітна з дороги широка бита стежка круто зміїлася в улоговину. Розмова обірвалася, щойно ми побачили, куди їдемо. На дні гігантської зеленої котловини горбився подовгастий острівець, схожий на спину доісторичного ящера, з 2 рогами-вежами та виступами стін напівзруйнованої церкви і ще якихось дрібних будівель. Нереально кінематографічна картина, готове тло для зйомок фільму фентезі і звукове тло, коли ми спустилися у долину і вийшли з машини. Виявилося відповідним, немов звукооператор підсилив шум верховіття дерев. Однак жодна гілка не ворушилась, вітру не було. Спецефект справляв належне враження. Ми завмерли, здивовано прислухаючись до вологого шурхотіння, а тоді, перезирнувшись, пішли праворуч і вниз від металевих обдертих воріт з написом «Табір відпочинку». Туди, куди показав Сашко, до кущів та дерев, що росли з червоного ґрунту. «Що це за звук?» «Ходімо». По пружній траві, по червоній землі, все нижче та ближче до непомітного джерела шуму. Річка. Не просто річка. Стіна води б'є згори. Зривається з кам'яного порога рокуча скляна товща, аби через пінне кипіння прийти в широку спокійну течію. Біля самого водоспаду стоїть у повітрі розсип водяного пилу. Діамантово виблискує на сонці, сідає на обличчя та одяг. Кольори навколо підсилені цією дрібною повітряною росою. Що за диво! Це, Сашко задоволений ефектом, найвищий в Україні низинний водоспад. Саме так, найвищий низинний. Джуринський називається, бо річка Джурина. Так нічого ж цього на карті не позначено. І жодної згадки про Червоногород. Де ж той Червоногород? Оце він і є. Усе, що залишилося від великого міста з 1000-літньою історією. Клац. Не помітила, коли Сашко розчохлив фотоапарат, наші з Віркою зачудовані мармизи потрапили в об'єктив. Територія табору відпочинку немов з дитинства. Дерев'яні старі корпуси, порожні павільйони піонерських часів, розмальовані зсередини чебурашками і черепашками, не ніндзя, а тими, що я на сонечку лежу. Дітей тут
на внутрішніх стінах, де неде збереглися залишки розписів. Ледь-ледь проступало обличчя Божої Матері, самі очі. «Де ти їх бачиш?» «Та онде. Це плями від штукатурки». Біля виходу на нас чекав екзотичний бородань невизначеного віку, з вигляду безпритульний. Він назвався послушником Анатолієм. Запросив до церковці неподалік. Церкою назвав великий ангар під бляхою, розділений всередині на коридори, кімнати фанерними перегородками. Похвалився вирізаним з ДСП, сам зробив, та встановленим в найбільшій кімнаті амбоном із захристієм. Ікони на стіні нагадували здалеку картинки глянцевого журналу. А може це й були картинки із рекламою на звороті. Бородань перехрестився, щиро змовив голос «Отче наш» та «Богородице Діво радуйся», урочисто повів назад, прочинивши по дорозі двері в свою, як він висловився, келью, подібно на облаштоване з підручного матеріалу житло безпритульного у підвалі чи на горищі. Тут стояв міцний запах старого одягу і несвіжої їжі. Вже кілька років тут живу. Нікуди не вибираюся звідси, ні влітку, ні взимку. Бог мене береже. Жодного дня не було, аби не мав що їсти, або не мав у що вбратися, у що взутися. Ми опустили гроші в скриньку, на яку мимохідь звернув увагу послушник Анатолій. Він охоче взяв на себе обов'язки провідника, повів до веж, попередивши: «Тут можуть бути змії, дивіться під ноги». Яке там під ноги, коли відчуваєш себе ліліпутом у країні велетнів? Тож уперед на дві шахові тури, загублені гігантом-гросмейстером у траві. Провідник повернув ліворуч, зупинився біля каменя під вежею. «Ось тут, – сказав, – щодня сідаю і молюся». І діловито покликав нас голосом професійного екскурсовода. Я залишилася. Обережно присіла на теплий камінь, переконавшись, чи поблизу і справді немає гадюки. Сонце припікало майже по-літньому, заохочуючи не рухатись, завмерти, як ті змії, що гріються у його променях. Спокій, тиша і величний краєвид перед очима. Я знаю, який він був колись. Ось там, на узвищі, шуміла темна Діброва. Її видно було звідусілі, з гори, з долини, а особливо гарний вигляд на Діброву відкривався звідси, з цього місця, де я зараз сиджу. Тих грубезних високих дубів з потрісканою на глибину долоні корою давно вже немає, як і заростей дикого чорнильного буску. Тут усе потопало у його дрібноцвітих гронах. Вони наповнювали ароматом всю улоговину саме у такий час, навесні. Навіть зараз ледь чутно пробивається крізь пахощі весняного різнотрав'я слабка бускова нотка із гірчинкою. А там, де водоспад, була річка. Але водоспаду не було. Точно знаю, що не було. «Олено!» Озираюсь і поглядом у фотооб'єктив. «Перший кадр буде найкращий», говорить до себе фотограф, не припиняючи клацати. «То йди, ви не знаєте, що вас фотографують. Ви з тих, хто не любить фотографуватися, чи не так? Побачили об'єктив і усе. Вираз обличчя негайно змінюється. Ось ця частина губи та підборіддя стає напруженою. Мені не подобається, що Сашко висмикнув мене з моїх відчуттів і тягне на свою хвилю. Не затискайте губи і підборіддя, не заспокоюється він. Тон дружній, щирий.
Уточню. О, такий навряд чи ще десь побачите. Отож бо, дикий бузок. Саме такий, дрібний, темний. Точно знаю, що темний, хоча кетяги тільки лиш намітилися. Якого він буде кольору? Як чорний виноград? Приїжджайте за 2-3 тижні, побачите. Білі кросівки припали порохом цеглястого кольору, я зауважила це вже в машині, на згадку від червоної землі Червоногорода. На зворотному шляху ми пригальмували біля дерев'яного з різьбленими оздобами ресторанчика при дорозі, заїхали на стоянку, огороджену фігурним тином із насадженими глечиками, лунала запальна мелодія. Музиканти в народних строях натхненно давали джосу, скрипка, бубен, акордеон і саксофон. Все хлопці і дівчата, я прийшла. Мій улюблений інструмент. Залишаємось на вулиці. Веселі люди з вигляду іноземці танцювали на майданчику, викладеному між альтанками річковим каменем. У вільній альтанці, з якої добре видно квартет музикантів, на столі вже чекає меню у тисненій шкірі. Ми здивовано перезирнулись, побачивши ціни удвічі нижчі від міських, і поназамовляли, переоцінивши з голоду свої можливості, кров'янку, деруни, бігос, пиво. Їли в тиші. Музиканти теж влаштували собі перерву. А коли вони знову взялися за інструменти, ми вже розімліло чекали на каву. Антракт, здавалося, розслабив і музикантів. Вони почали награвати ліниво, трохи відсторонено, ніби налаштовуючи інструменти. Однак перезирались і ледь помітно переморгувались. Сашко нахилився до Вірки, сказав їй щось, і вона ствердно хитнула головою. Він підвівся, обійшов стіл і взяв мене за руку. Його рука була тепла і суха. Ми вийшли на середину зали, самі, єдина пара. Музики перезирнулися, зблиснули золотими коронками і ще відчутніше сповільнили темп. Сашко теж не поспішав. Поставив мене перед собою, опустив руки. Що тепер? І тут музиканти злагоджено ударили по струнах та у бубен, звелись голоси акордеона і саксофона. Коломийки. Кілька тактів, і худорлявий скрипаль подав знак. Не відриваючи підборіддя від грифа, енергійно хитнув головою. Чорнявий акордеоніст підхопив поглядом кивок і вступив хрипловатим голосом, чітко промовляючи кожне слово. «Твоя мама говорила, моя мама чула, твоя мама говорила, жия волоцюга!» Мій кавалер ризикував приуселюдно зганьбитися. Завмер на відстані витягнутої руки, не торкаючись мене. Дивився у вічі із спокійним, трохи іронічним усміхом. Ну що було робити? Врухнувся нарешті вліво, подався вправо, відриваючи від землі лише п'яти. Енергійне переступання з ноги на ногу, заворожуючий рух чоловічого танцю. Раптом мої долоні опинились на його плечах. Він блискавично провів цей маневр і, не забравши своїх рук, розвівши лікті в бік, розхитувався так само, як мить тому, ані трохи не збившись з ритму. Музиканти, іноземці, Вірка усі не зводили з нас поглядів. Якщо він знає, що робитиме далі, то нехай веде. Я зрозумію, підхоплю, підлаштуюсь. Я готова зараз до ролі слухняного веденого. Якщо він розгубиться чи зніяковіє, самотужки ситуації уже не витягну. Після такого багато...
Гоп! Сашко повільно повернувся в інший бік. І знов моє тіло відгукнулось на його рух. Усе сталося саме по собі. Я зрозуміла логіку рухів, підтримала запропонований ритм, довірилась партнерові. Його долоні спустились на мою талію. Ми немов попередньо домовились, що і як будемо робити під гарячу чуттєву музику. Немов не раз танцювали разом, тому відшліфували спільний малюнок. Музиканти упіймали момент нашого порозуміння і з тієї ж секунди повели мелодію впевнено по висхідній, не гребуючи двозначними рядками сороміцьких коломийок, за якими йшли цілком невинні куплети про красу гір, річок і смерек. Міцно тримав мене чоловік, упевнено вів, не відводячи погляду. Я слухняно робила все, що він хотів. Угадувала його бажання і сама пропонувала таке, що звідки тільки і знала. Не було в мене дотепер такого нереального злиття в танці, такого взаєморозуміння і задоволення від злагоджених рухів. Я вперше бачила, аби чоловік так вільно поводився в танці. Часом викрикував по два рядочки коломийки разом з музикантами, коротко і гучно вигукував щось, навіть гарчав. Я відповідала щирим сміхом на кожен дикий рик-видих. «Вау!» – почулося від столика іноземців, коли ми розпашилі і захекані зупинилися посеред зали. Глядачі нагородили нас щедрими оплесками, найголоснішими вірка. Того ж вечора ми всі перейшли на «ти». На зворотному шляху мене понесло на піднесений монолог про те, як я люблю саксофон, і як несподівано добре, чесно кажучи, незвично, утрутилась Вірка, він звучить у коломийках. Сашко поставив компакт з Луї Армстронгом. «Ось», – сказав, вмикаючи, де досконало поєднались голоси та інструменти. «Хоч скільки слухай, фальші не почуєш. Звучать ніби й недбало, але настільки досконало, що розумієш, саме так і варто вивчити свою партію і без напруги і надмірних зусиль видати піднесено те, що вмієш та любиш. Так легко, ніби за усім цим немає тяжкої роботи, а сама лише удача і дарунок долі. Співали ми разом. Абракадаброю, не розбираючи слів, до серця пісні. Нам видавалося, що у нас виходить досконале тріо. І ми ще кілька разів ставили Армстронга на початок. В місто в'їхали пізнього вечора. Вірці двічі дзвонив Віталій, і тричі її тітка Тетяна, а мені ніхто, і Сашкові ніхто. Він завіз спочатку Вірку, потім мене. Ми попрощалися, так ніби завтра зустрінемось, або не зустрінемось більше ніколи. «Каріна!» «Ну, що ти?» – зустріла мене Вірка. «Я хочу сказати тобі одну річ, але не знаю, чи варто, мені соромно». «Давай-давай», – заохотила подруга. «Тільки не подумай, що я ненормальна. Я там уже була». Вірка мовчки взяла себе за кінчик носа. Вона так робить, коли чимось заскочена. «Я бачила ту долину, де вежі», – почала пояснювати я. «Уже бачила, розумієш? Якщо ти зараз подумаєш, що я хвора, я тобі більше ніколи нічого такого не розповім». «То ти там уже була колись і з ким?» «Ти не зрозуміла». «Так, я вчора ні з ким не була, але була. Лише там не було веж, і водоспаду не було. Самі велетенські дуби і бузкові хащі. Такі дуже пахучі, розумієш? Де ти їх бачила?» «Там і бачила».
знову Іван. Хоча ми одне одному давно все сказали. Дивися, сказала Вірка. Вона вже встигла запустити пошук в інтернеті. Почекай, встигнемо на нараду. Всі лише збираються. Дивись щось. Дивись, що воно таке. Багато чого є про Джурінський водоспад та Червоногород. Ось цікаво. У письмових джерелах Червоногород згадується в 9 столітті. Уяви, 9-му, як резиденція руських князів. Перед навалою татаро-монголів тут стояв замок, але дерев'яний. Так, хвилинку. У замку відпочивали і розважались князі Галицько-Волинської землі та інших околиць Київської Русі. У прадавніх дібровах влаштовували пишні полювання. Там були діброви, Олен, чуєш? Діброви були? Далі. Скориставшись чварами між нащадками Данила Галицького, литовські феодали захопили цю територію південно-західної Русі. Ла-ла-ла-о! За старої Польщі місто було столицею Червоногородського повіту, Подільського воєводства, тобто Західного Поділля, що простягалося від річки Стрипи до Збруча. Так. Замок добудували і перебудовували кілька власників. Він переходив з рук в руки. Дивися, населений пункт Червоногород припинив існування 1970 року. На цьому закінчилася тисячолітня історія могутньої найстарішої столиці Подільського краю. Тут іще про водоспад. І Вірка перейшла на скоромовку, цитуючи, «Біля замку на річці Джурин є найбільший на Поділлі водоспад, висота якого зараз становить 16 метрів. За легендою, водоспад штучно створили турецько-татарське полчище, коли 1620 року після перемоги польських і козацьких військ руйнували все на своєму шляху від Кам'янця Подільського до Львова і Перемишля. Олен, чуєш? Там колись водоспаду не було. Нараду проводив Мюллер. Планування номера за відсутності шефа відбувалося відчутно довше. Мюллеру подобалося керувати процесом. З першою темою все було зрозуміло. Ми мали ексклюзивний матеріал про депутатів-прогульників. Трохи посперечавшись, визначили тему опитування номера «Генеалогічне дерево». На таку послугу складання генеалогічного дерева останнім часом зріс попит в архівах. Дамо стислу підводку, суху інформацію з цифрами, а тоді запитання. А ви знаєте свій родовід і відповіді відомих і невідомих людей? До роботи, ляснув долонями по столі задоволений Мюллер. І коли усі засовували кріслами, глянув на мене. А вас, Олено, я попрошу залишитись. Я вже була у дверях, озирнулася. Кіно і німці. Олено, Мюллер показав мені жестом на крісло, в якому я щойно сиділа. Видно, розмова не на хвилину. У нас на практиці завтрашнього дня кілька студентів 4-го курсу. Припильнуєш? Знову я. Давай нарешті і інших підвантажимо. Я що, у нашому ставку головна серед пуголовків? Не комимзя, я тебе прошу. Розподілимо їх по відділах, а ти лише координуватимеш. Коли нарешті я увімкнула комп'ютер, серед листів у моїй електронній пошті було повідомлення від Івана. Я за тобою скучив. Та фотографії від Сашка. Ми, водоспад, зруйнований храм, старі вежі, бузкові хащі, саксофоніст у вишиванці. Я на Сашкових знімках виглядала краще, аніж у житті. Вони
«Що і як готують студенти на кухні? Цікавить?» – уточнила дівчинка із рожевим волоссям. «Я зроблю опитування, яку музику слухають», – запропонував той, що з хвостиком. «А я напишу про інтер'єр кімнат, ще й фотки зроблю», – пообіцяла дівчина з пірсінгом. Брова, ніс, губа і обидва вуха вблискували металевими прикрасами. Коли вони пішли, я подумала, ці почнуть помітно ефектно. Таким гріх не допомогти. Минув тиждень, другий, а чудова четвірка й далі працювала над отриманими завданнями. Аби довести до ладу двоповерховий будинок Каріни, треба 1100, не менше. Звідки такі гроші астропсихолога, для якого астропсихологія – це хобі? Колишня заміська вілла, давно вже жителька так званого ближнього центру, від народження, а було це ще за Польщі, не бачила капітального ремонту. Поступово занепадала, не втрачаючи гідності. Її щастя, що не потрапила до рук новоришів, які розбирали і викидали на смітник старовинні п'єци із унікальними кахлями, замінюючи їх сучасними уніфікованими камінами відомих марок. Ідея заїхати до Каріни належала Вірці. Вона називала її Кара і ставилась до неї з великим пієтетом. Кара зробила для газети гороскопи публічних людей. Вірка назвала кілька гучних імен письменника, співака, актора і спортсменки. Меж ніхто не переходитиме. Це прогноз щодо фахової діяльності, мінімум особистого. Кара пішла на такий експеримент, аби довести, що астропрогноз – не порожня забавка, а точна наука. Ми зробимо аналіз прогнозів через рік, коли оприлюднимо їх постфактум, не кожен астропсихолог на таке погодиться. Уже біля самої хвіртки, за якою розживіли кучми ніжної примули, Вірка сказала: «Оленко, я назвала Карі дату твого народження. Вона тобі склала гороскоп. Сказала мені, дуже цікавий. Ти просто послухай, гаразд? Ох, дістанеш колись за свою самодіяльність. Ти що, думаєш, ми сюди заради тебе припхалися?» – обурилася подруга. «Редакційне завдання виконуємо. А це так, між іншим. Чи тобі не цікаво?» На когось іншого, може, зараз і ворухнулось би роздратування. Лише не на Вірку. Та й цікавість взяла гору. Двері нам відчинила бліда брюнетка, загорнута у плетену шаль. У руці сигарета, у мундштуці. Все в ній було немов за годинником, переведеним на 100 років назад. Сецесійна пані, маленька господиня великого дому. Лише руки видавали жінку, яка сама тримає дім, годує сім'ю і посуд миє без захисних рукавичок. «Вибачте, докурю», – сказала вона, випускаючи дим у бік. Вірка навіть не зайшла. Познайомила нас на порозі і пообіцяла повернутися за годину. Має ще одну справу поблизу. З виразом обличчя я нічого вдіяти не могла, слухала Каріну з посмішкою. Фрази «Марс у третьому домі» чи «П'ятий дім» у Левові, «Сильний трін» і таке інше викликало в мене хвилю іронії, але я її не показувала. Це ж я прийшла у гості. Ніхто мені не нав'язувався. Каріна сиділа за столом перед комп'ютером, роздивляючись сторінку з графіками і таблицями, і читала гороскоп, тобто переводила на зрозумілу мову те, що у неї вийшло. Я вже мала досвід відвідування професійної ворожки. Це було давно, перші місяці роботи в газеті. Проводила журналістський експеримент із категорії «Випробувано на собі». До ворожки ходили натовпи жінок. Мене туди привела її постійна клієнтка, наша набірниця Оля, переконана у надзвичайних здібностях господині, яка кидала на картах. Пам'ятаю той візит у деталях. «Ну, що у тебе? Допомогло?» Перш за все запитала Олю пані Рома. «А вже ж, наша дурепа їй. Став спокійнішим, додому вчасно приходить. От бачиш, уважний погляд на мене,
Це моя товаришка, запопадливо попереджає запитання Оля. Я присідаю на табуретку біля дверей. Оля впевнено прилаштовується за столом. Вона тут постійна гостя. А що твоя сусідка? Згадує пані Рома, розкидаючи карти. Та хай їй грець. Я у її бік тепер навіть не дивлюсь. І вона обходить мене 10-ю дорогою стерво кончене. Ну, давай глянемо, що тут вимальовується. Карти лягають на стіл. Господиня кількома управними рухами перевертає їх, відкидає зайві у бік, замислюється, тоді чухає вказівним пальцем праву брову. Бачу, дівко, бубнова дама, від своїх планів не відмовилась. Слід тобі бути уважною, не втрачати пильності, розслаблятися зарано. Ага, бачу дорогу. Що б це означало? Це мій у відрядження збирається. Бачу, бачу. Чисто стелиться дорога, там все чисто. А небезпека поруч. Тут на неї варто зважати. Не зараз, трохи згодом, за тиждень. Зможу сказати точно. Оля веселіше лізе за гаманцем, підсовує пані Ромі купюру. Сідай, дівко, ближче. Лагідно дивиться на мене ворожка, скидаючи гроші у висунуту шухлядку. З чим прийшла? Я кладу руки на стіл, помічаю швидкий погляд в очікуваному напрямку, але моя обручка заздалегідь стягнута з пальця, схована у внутрішній кишенці сумки. Спробуйте, пані Ромо, обійтись. Без підказок. Я від вас це хочу почути. Шепочу, нібито розгублено, опустивши очі долу. Усе згідно із напучуваннями Мюллера. Він тоді керував відділом новин і постійно вигадував нові завдання. «Зараз подивлюся», – каже пані Рома, тасуючи карти, – «і до Олі. Мовчазна в тебе коліжанка. Вона не в гуморі, бо починає було Олі, але прикушує язик, прихопивши мій погляд і задавши прохання нічого про мене не говорити. «Бо має на те підстави», – викручується вона. «Сподівається на вашу допомогу. Бачу удома штани», багатозначно повідомляє пані Рома, дивлячись у карти. «Чоловічі, я незворушна. Маленькі», додає вона. «Заміжня? А ви не знаєте?» Тут я помітно переграю з градусом здивування. «Я не можу її ворожити», відказує пані Рома, збираючи колоду докупи. «Вона сама це здатна робити». Згадала про давній візит, сидячи навпроти Каріни і краєм ока, роздивляючись кімнату, заповнену старовинними меблями. Комп'ютер до цього інтер'єру не пасує. Мені весело, настрій геть чисто недовірливий. «Дуже цікавий розклад, дуже», – каже Каріна. «З чого почнемо?» «З грошей». У мене промайнула думка, що вона зараз скаже, скільки будуть коштувати її послуги. Але я помилилася. Вона не це мала на увазі. Ви маєте всі показники, аби бути надзвичайно заможною жінкою. Але ви до грошей байдужі. Вони навколо вас, а ви їх не помічаєте. Далеко не до кожного вони самі так горнуться. Однак ви до них ставитесь так, що ризикуєте зрештою викликати взаємність. З грошима так не можна. Часом у людини за гороскопом мінімум сприяння у фінансових справах. Одначе вона так вибудовує свої стосунки із грошовими потоками, що витискає максимум, а тут все навпаки. Каріна мовчки дивиться на екран комп'ютера, я терпляче чекаю. З грошима вона вгадала. І з чоловіками щось подібне.
приховати дане вам не просто так. Ви забарикадували свою пам'ять. Розберіть завали. Усе, що вам потрібно, це уважно дивитися і слухати. І ви побачите і почуєте. Каріна зараз говорила так, ніби спочатку пролунало запитання від мене. У її висновках оптичних і неконкретних я чула те, що стосувалось моїх дивовижів та снів, а головне – знань, не набутих, а отриманих від народження. «І уважніше до слів», – сказала вона мені вже в дверях, витонченим рухом, встромляючи чергову цигарку у мундштук. «Не говоріть того, чого ви насправді не бажаєте. Це заважатиме вам, збиватиме на хибний слід. Вам кривих слів говорити зась, для вас вони табу». Протитанкові їжаки. Іще бринзи 300 грамів і банку оливок з кісточками. Не встигла спакувати продукти в пакет і взяти решту, коли почула з-за прилавка. «Це ваш пес?» На мене дивилася напарниця продавщиці, яка щойно важила мені бринзу. Голос міліцейський, погляд суворий, недовірливий, як у стражі порядку. Я глянула вниз, до моїх ніг тулилося кудлате непорозуміння, клаповухе, брудне і безпородне. Висолопавши язик, віддано зазирало в очі. «Вхід із собаками категорично заборонено», – пригрозила продавець-міліціянт. «Он де оголошення на вході?» «Вибачте», – пробурмотіла я. Клаповуха чорнявка помітно збадьорилась та енергійно задріботіла за мною до виходу. «Ну ти даєш», – сказала я їй на вулиці. «Переплутала мене з кимось». Собака радісно гавкнула, не зводячи з мене погляду. Це, очевидно, означало, що мені довіряють і мають намір зійтися ближче. Я відірвала сосиску, і та миттєво зникла у маленькій пащі. Простягнула другу. Чорнявка і її заковтнула, не жуючи. Від гастроному, який дивом тримався під наступом супермаркетів, до мого будинку 100 метрів. Нехай буде так, якщо собака бігтиме за мною до під'їзду, тоді подивимось. Тоді що? Візьму її до себе? А хто нею опікуватиметься? Хто буде виводити гуляти зранку і ввечері? Собачу їжу варитиме. Живемо у квартирі, а не у маєтку з садом, як Вірка. Вона свого кошича у хаті майже не тримає, все подвір'я його територія. Та й тітка весь час дома, якому пса нагодувати, коли Вірка затримається до пізнього вечора, а син до глибокої ночі. Хоч би ця клаповуха передумала. Веду за собою на невидимому шнурку купу проблем. І собака прочитала мої думки. Кілька метрів ще бігла за мною, тоді зупинилася і повернула назад. Я змусила себе не озирнутися, неочікувана непотрібна перспектива виникла і зникла сама собою, але настрій чомусь зіпсувався. «Не переймайся!» Це був Сашко. Наздогнав мене і пішов поруч. «Не можна ж підбирати всіх, хто захоче бути з тобою. У магазині був? Чи вже на вулиці нас побачив? А ти тут як? До друзів іду. Шукаю вулицю Миколайчука. О, он там, вона зовсім поруч». Я взялася пояснювати більш завзято, аніж варто було б. Перед моїм під'їздом у Сашка у руках тріснув пакет з продуктами. Він ледве встиг підхопити із розірваного целофану пластикову пляшку кефіру, а решта випала нам під ноги. Гірчиця, пачка чаю, упаковка серед...